Артур Зайонс, журналіст, екс-ведучий програми «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Більше 2 років проживає та навчається в Польщі. Доброго ранку, Артуре. Я рада тебе вітати. Колись я вітала тебе в ролі свого співведучого, сьогодні в ролі поважного викладача польської мови. Будемо вивчати наступну п'ятірку, але про неї трішечки згодом. Ти щойно повернувся із Польщі. Розказуй, як була ця поїздка, як вона в тебе пройшла. Я знаю, що ти вже не просто студентом повернувся, а з вже результатом, якого ти хотів досягнути в Польщі. Давай декілька слів про це спочатку. Так, привіт, Іро. Радий тебе бачити на старому місці. Ну так, на старому. Це ти в нас роз'їжджаєш по світу. Ну, розказуй, що так, я повернувся вже. Ну, тепер так, я вже повернувся як не студент. Я вже вийшов з цього статусу студенту. Не знаю, на жаль чи на щастя. Ось, я вже 2 роки я навчався в магістратурі у Польщі. Ну, тепер я закінчив, так. Тепер я дипломований антрополог, історик. Вау. Перед нами магістр, який буде нам допомагати вивчати польську мову. Значить, але, по-перше, перед словами ти прийшов з традиційним польським сніданком. Обов'язково посмакую ним, поки ти будеш розказувати нам слова. Отож, ти кажеш, що це щодня можна зранку зустріти на польських столах. Ну, розкажи. Це так, це одна з таких типових польських сніданків, так, ну, тому що, якби, як відомо, що зранку, якби, люди поспішають, стараються щось зробити, тому це або такі традиційні молочні пластівці, так, або такі, якби, типові польські канапки, так. Зараз, якби, йде такий тренд, якби, на здоровий тип життя, тому ось обов'язково повинні бути якісь вітаміни, так, це зелений лист салату, або якісь помідори, огірки, так, це вже хто як хоче, так. Ну і традиційно, щоб це було ситно, так, це там ковбаса, сир, масло, так, щоб з'їсти, ну і вистачило хоча б до обіду. Непоганий такий вітамінний, як ти кажеш, сніданок, ти ще навчився і правильно харчуватися у Польщі. Старався. Ну, а тепер щодо слів. Ти вибрав п'ятірку, якщо чесно, доволі цікава така п'ятірка. За кулісами, да, нашого ефіру ми казали, що це слова обман. Тому що ми думаємо, що вони означають одне, зовсім інше. Таких доволі багато, да, в польській мові? Так. Ну, досить часто так зустрічаються такі слова, що, якби, здається, що звучать, якби, так само, як українською, так, але насправді значення зовсім інше, так? Тому... А до речі, от чи часто можна почути українську мову з польською? І от мені знайомі казали, що навіть можна спутати, наскільки вона схожа. От твоя думка з цього? Ну, так, а щоб аж спутати, ну, то не знаю, то треба ще постаратись. Але, ну, взагалі, якби, в Польщі зараз, ну, так, це досить просто, якби, зустріти, якби, українську мову, так, тому що досить багато українців приїжджають до Польщі, так, це як туристи, котрих можна почути, так, наприклад, навіть десь там у магазинах можна почути, якщо там людина, яка працює, погано ще спілкується польською мовою, так, то вона може, якби, так, міксувати, так, українські і польські слова, і це, ну, досить відчутно, так. Ну, все ж таки, знаєш, то вони схожі, да? Чи ми україномовні, чи допоможе нам це швидко вивчити польську мову? От взагалі, якщо так взятися і вивчати, скільки часу потрібно для цього? Ну, знаєш, ось схожі, то це схоже, так, але ось, наприклад, на прикладі цих слів, так, якби, не завжди це, що схоже, має те саме значення, тому, якби, українська і польська мова, так, вони, якби, подібні до себе, але, однак, якась різниця існує, тому, якби, одразу приїхати до Польщі і розмовляти польською, певно, не вдасться, так, для цього потрібен певний час. Ну, і це вже залежить, звісно, від людини, так, наскільки інтенсивно, якби, займатися вивченням мови, але, ну, мені здається, що так, ну, якщо так постійно, якби, перебувати в середовищі, якби, мовно, серед носіїв польської мови, якщо, якби, так, прожити в Польщі, ну, то мені здається, що, якби, за рік, ну, то так, якби, більш-менш добре, то, мені здається, може, без, ну, з акцентом ще, так, але, ну, якби, послуговуватись польською мовою, мені здається, вдасться. Я зрозуміла. Ну, тепер що, давай до слів, добірка, яку там підготував на сьогодні. Розпочинаємо. Так, розкажу, може, ти мені якось спробуєш допомогти, згадати щось, відповісти. Ось, почнімо з першого слова. Польською воно звучить як «салон уроди».
Салон уроди. Так. Mm-hmm. Ну і українському глядачеві так може якось так це почутись дивним, так, це слово уроди, але насправді це означає просто салон краси, звичайний. Mm-hmm. Так, нічого дивного, уроди, від врода, да, українська mm-hmm. наша тмія. Я думаю, що так. Давай ще раз, щоб запам'ятали правильно в проголошенні. Так. Салон уроди. Салон, так, така м'яка. Давай наголос, став наголос. Щоб... Салон. Салон. Так. Уроди. Уроди. Так. Уроди. Так. Салон краси. Для всіх жіночок не більше про красу ми сьогодні говорили. Так. Так, рухуємо далі. Так, добре. Може наступне таке слово досить довге. Авантура. Авантура. Так. Угу. Ну, звучить досить подібно так, як українською або російською, так. Згадується одразу як якийсь авантюризм. Авантюра, так? Так, ще щось таке. Але насправді це просто такий скандал. Скандал. Побутовий скандал, ага. Або, не знаю, на роботі якась сварка. Якби зазвичай поляки якби використовують це слово «авантура». Авантура. Тобто, якщо ми прийдемо і скажемо, я сьогодні мала таку авантуру, ні в якому так. разі авантюра не має. Не було скандал. Авантюризму, так. Це і плутає, так? Це... Тому що ми, українці, можемо сплутати, що авантура, авантюра, і ніякий це тобі не скандал, так? Ну, так, так. Ось таке наступне слово звучить як... Двожець, так? Двожець. Двожець, тобто цей РЗ, він звучить так, як вже. Так, так. І це, власне, таке слово, якби, до якого особисто я досить довго якби, звикав, тому що якби, ну, двожець, так, дворець, якби, в письмово так, якби, звучить, нагадує ну, якийсь дворець, так? Дворець, так? Замок, щось, якісь такі асоціації. Але насправді це просто вокзал. Вокзал. А автобусний або ага. залізничний вокзал. Так, а як я ну, неодноразово чула двожець колійовий. Колійовий, це мається на залізничний. Двожець колійовий, так, це власне залізничний вокзал або двожець автобусовий, ну, тобто так можна бути. А двожець це просто вокзал. Так. До речі, в українській мові є діалектизм двірець. Ага. Те, що не означає вокзал, до речі. Ось, ось. І власне ось це я як приїхав, то не міг якби, тому що ну, в мене якби в пам'яті завжди цей вокзал, mm-hmm. якби і якби колійовий є ну, ще там пам'ятаю, а цей двожець, ну це так, плутався і ну, не одразу якби зміг це запам'ятати. Вокзал, так. Так, це вокзал. Добре, наступне слово цельний. Цельний. Ну ось, угу. Ірино, що тобі, які асоціації? Ну, одразу. Чесно, я знаю, що це обманка, якщо угу. я скажу цілий, повний, то це ну, не буде означати правильну ну, відповідь. Так, цельний, так? Але я, або, так. або точний. Точний, це... угу. Но, або якийсь цілісний, так? Так, але так, ні, так. я знаю, але... що ні. Тебе не проведеш. Так. Так, насправді це прикордонний, так? Прикордонний, митник, так? Митник, так, митний, прикордонний, тобто цельна служба, так, це угу. прикордонна служба або митний контроль. Тобто це таке слово, котре теж якби, може впровадити в оману. Ось, і на кінець я якби підготував, це може якби не обманка, але ну, така цікавинка просто, угу. так, тому що якби... Так само, як в Україні, так в різних регіонах часом використовуються різні слова. Так само, якби ну, для мене це теж було новиною, цікавинкою. Так в Польщі теж, наприклад, у різних навіть містах зазвичай, якби в якихось певних термінів використовують різні слова. І ось, наприклад, я жив якби ці 2 роки в Кракові, mm-hmm. так і в Кракові, наприклад, таке ну українською типовий вираз вийти на вулицю, так? Вийти на вулицю. А у Кракові це звучить як, ну, зазвичай так говорять. А вийшть на поле? На поле, вийшть так, на поле. Поле, так. Тобто, так. ну, на угу. тут, ну, тут до поле, що поле, казати? Поле, так, так. Поле. Тут якби дослівно транслюється так само, тобто угу. вийти в поле. А в Варшаві, ну, це якби столиця, так, друге таке найбільше місто, ну, це просто вийшть надвор, так? Вийшть надвор.
Тобто вийти на двір, так. І навіть це я теж зіткнувся з таким часом, якби щоб протестувати тебе, якщо ти там, наприклад, приїжджаєш до Варшави і кажеш, ось я там жив у Кракові, щоб тебе протестувати, чи ти насправді з Кракова, чи ти корінний краківець, так, то тебе питають. Ну добре, то скажи, як ти говориш вийти якби на вулицю, так? Які ти слова використовуєш, так? І вже від того, що ти відповіси, ну то вже якби тебе можуть задентифікувати. Чи ти насправді з Кракова, чи ти тільки так, знаєш, тільки приїхала. Я цей тест не пройшов. Ти не пройшов його, тобто ти казав як? Ну, я просто сказав, вийш на двір. Вийш на двір, так. Я жив два роки у Кракові, приїхав до Варшави і сказав по-варшавськи. Клас. Ну, ось така вона добірка слів на цього тижня. Ми будемо їх вивчати з нашими миколаївцями. Давай іще раз пробіжимося по них, щоб ми запам'ятали, як правильно вимовляти їх, ну і значення, безумовно. І так, давай. Салон уроди, так? Тобто салон краси. Авантура, так? Тобто це сварка, скандал. Двожець, тобто це вокзал автобусний, залізничний. Цельний, тобто прикордонний, митний. Ну і ось такі вирази: вищ на поле або вищ на двор. Так, ну це вийти на вулицю, іншими словами просто. Така цікава, дякую тобі, Артуре, добірка слів. Значить, якщо ти хочеш поїхати до Польщі, маєш пройти цельний, потім приїжджаєш на двожець, не дай Боже, в тебе там буде авантура, так, потім після двожеця в салон уроди, щоб бути гарним, уроди, а потім вже вийшч на поле або вийшч на двор. Залежить від того, куди ти приїхала. Ну що, допомагай нам і надалі вивчати польську мову, ми тобі вдячні. Не потрапляйте в так, не потрапляйте, вивчайте разом з Артуром, разом з нами. Це були польські слова. Ну що, дякую тобі. Це був Артур Зайонс вже в ролі магістра і сьогодні викладача польської мови. Ми смакуємо. Давай з тобою сніданок. Так, не з просто радістю розділю з тобою цей польський так, сніданок. Будемо смакувати польський сніданок в місті Миколаєві. І от я тобі хотіла сказати, думаю, прийде Артур, я з ним привітаюсь на польську і скажу чешч. Забула, не зробила цього. Давай. Ти можеш на кінець сказати, тому що це теж така цікавинка. Вони якби користують і в привітанні це честь. Та і коли що? Розходяться між собою, то теж якби молоді люди між собою кажуть просто честь, тобто до побачення. Ну, то ось можеш. Ну, ми поки що не кажемо честь. Ну, ти може й кажеш нашим глядачам, а я ні, тому що ми ще маємо час нашого ранкового ефіру. Будьте разом з нами, усім гарного ранку. Ну, давай. Ну, а я вітаю, до побачення, честь або до відзення, так, для старших осіб.